Від сьогодні Львів страйкує. Навіть школярі долучились до цієї акції та замість уроків обрали Майдан. Україна! Україна! Старшокласники вийшли на страйк з патріотичними піснями та закликами. Учні мало не тисячною колоною пішки прямують з Сихова до центру. Це вже влада перейшла вже межу. Як можна було впустити стільки беркутів на беззахисних людей, ті, що стояли і просто мирно мітингували. Ну, це ж просто капець. Ми хочемо показати нашій сьогоднішній владі, що ми є організовані, що в нас є конкретна ціль, у нас є ідеологія «Львів з Україною». Ми не хочемо кардинальних рішень, але ми до них готові. Заради справедливості також страйкують студенти та викладачі вишів. Відстояти наші права і стояти за тих, кого побили в Києві. Я думаю, що ми будемо всі єдині, то воно допоможе. Підприємці теж небайдужі. Деякі ринки зачинені, до прикладу, Краківський та Торпедо. Весь базар пішов на мітинг. Ми йдемо на мітинг-центр і будемо відстоювати свої права за наших дітей. До всеукраїнського страйку долучились навіть працівники аптек, щоправда, частково. Ми повинні надавати людям допомогу в разі потреби. Ми несемо соціальну відповідальність. Поза робочий час ми на Майдані, наші родини на Майдані, всі, хто вихідні, зараз теж на Майдані. А от комунальні заклади в місті працюють в звичному режимі. Комунальні підприємства зобов'язані забезпечити функціонування міста. Вода, тепло, транспорт, медицина – всі служби мають працювати в посиленому режимі. Якщо хтось з працівників має бажання долучитися чи до поїздки в Київ, чи до страйку, він пише заяву у відпустку і йде. У комунальному підприємстві «Старий Львів» кипить робота. Ми працюємо у звичному режимі, оскільки центр міста, море і туристів, все. Ми не можемо покинути, тобто погрузли би в смітті. На мітинг в мене часу немає, бо в мене зараз тут позамітає, потім біля швидників позамітати, потім піти якусь скудову клітку помити. До львівського страйку долучились усі члени комітету підприємців Львівщини, а це 34 підприємства. Христина Юрик, Леонід Паранчак, телекомпанія «Львів ТБ».